Навіть Володимир Олександрович, шановні науково-педагогічні працівники, студенти, викладачі, всі, хто дотичний до цього прекрасного навчального закладу Полтавська політехніка, всіх вітаю з ювілеєм від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Хочу зазначити, що я зрозумів, що мені потрібно ще на одну каденцію братися, щоб потрапити на сторіччя цього престижного вузу. Я буду над цим працювати. Я вперше знаходжуся з такого сузір'я плеяди науково-педагогічних працівників, докторів, професорів, мені дуже приємно. В армії я був солдат строкової служби серед вас, але зараз я розумію, що Полтавська політехніка – це лідер галузі освітньої, наукової, і я всім вас щиро вітаю від імені нашого колективу депутатського корпусу. Усім здоров'я, усім нових звершень.